ефірі новини на ЮА Чернігів, студія Анастасія Лоза. Вітаю. Тіло крокодила довжиною 1 метр знайшли в селищі Сухополова, це під Прилуками. Його виявили закопаним в лісі Смузі за півкілометра від населеного пункту. Як сказав заступник начальника Прилуцького міськрайонного управління Держпродспоживслужби Володимир Соляник, тварина померла близько 2 тижнів тому. Труп уже в розкладеному стані, зловонного запаху. Практично відібрати проби на бак дослідження на сальмонельоз ми не маємо можливості. Даний труп буде захоронений і проведена відповідна дезінфекція. Перевозить його у біотермічну яму на територію за містом Прилуки. Нема необхідності, так як дана тварина відноситься до виду рептилій. Це холоднокровні тварини. Вони не несуть загрози людям, гостроінфекційними і іншими хворобами вони не хворіють. Кому міг належати крокодил, селищний голова Сухополови Сергій Проценко не знає. Труп і тим більше крокодила на території сільської ради. От, це для мене було дуже дивно, бо я ніколи б не думав, що можливі такі варіанти. Ну, це ж бачу, хоч він невеличкий, маленький, звідки взявся, теж я не розумію. Ми ведемо єдиний реєстр, допустимо, ну, в основному сільськогосподарських, домашніх тварин, але по рептиліях ніхто до нас не звертався. Центральна виборча комісія зареєструвала кандидатом в народні депутати по 206-му виборчому округу Максима Вікторовича Микитася. Його ім'я повністю співпадає з ім'ям діючого нардепа. За даними сайту ЦВК, зареєстрований кандидат 1990 року народження, родом з Одещини, тимчасово не працює. Нині діючий нардеп по цьому ж округу Максим Вікторович Микитась. Він член депутатської групи «Воля народу», обраний нардепом по цьому округу у 2016-му. Нині ми намагаємося отримати коментар самого кандидата, нардепа або його помічників. Голова громадської організації «Освітній центр ініціатива» Павло Пущенко каже, технологія так званих двійників дуже поширена. Особливо, коли йде запекла боротьба, то конкуренти навмисно використовують людей з однаковими прізвищами, да, від основного кандидата, суперника, для того, щоб заплутати виборця і частково відібрати голоси, тому що виборці можуть не зрозуміти і проголосувати за іншого кандидата, а не за того основного, скажімо так. Питання ефективності технології, воно спірне. З моєї пам'яті дуже великий ефект воно не має, але якийсь відсоток або частку відсотка відтягує. І в умовах, коли йде жорстка конкуренція, коли може вирішальними бути там 100, 200, 300 голосів, це може зіграти певну свою роль. З юридичної точки зору тут жодних заперечень немає. Кожен громадянин, який має право обиратися, має право подаватися і кандидувати, скажімо, в цій боротьбі. Нагадаємо, 206-й виборчий округ включає в себе частину Новозаводського району Чернігова, Чернігівський та Рібкінський райони. Діючий нардеп Максим Микитась про те, що балотуватиметься до Верховної Ради за цим округом, поки що не казав. За 209-м виборчим округом у нардепи балотуватиметься чинний народний депутат за цим же округом Олександр Кодола. Про це він повідомив сьогодні зранку у своєму відеозверненні на Фейсбук. На вибори йде як самовисуванець. На вибори я йду як самовисуванець, без жодних партійних прапорів. Вони мені ні до чого, коли я маю вашу підтримку. Нагадаємо, Олександр Кодола – народний депутат України 8-го скликання, член політичної партії «Народний фронт». На парламентських виборах 2014 року переміг, отримавши майже 29% голосів виборців, а це більше 19 тисяч голосів. Він – заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. 209-й округ включає в себе місто Ніжин, Барвинський, Ніжинський, Носівський, Срібнянський райони, а також частину Ічнянського. Більше інформації про кандидатів у нардепи шукайте у нас на сайті CN Суспільне Медіа. Троє
чернігівських патрульних, які вибороли бронзу на чемпіонаті України зі стронгмену, повернулися до Чернігова. Олександр Шестак на змаганнях травмував ногу, а тому на фінальній п'ятій вправі його замінив Антон Дмитренко. Усі п'ять етапів змагань подолав патрульний Євгеній Ващенко. У загальному заліку хлопці здобули третє місце. З якими емоціями поверталися з острова Хортиця, де проходили змагання, розказали нашій Дар'ї Янушкевич. Найбільшою нагородою це було, коли я приїхав додому, і у мене на холодильнику висіла картинка, намалював син 4,5 роки, намалював мене з бородою і з двома медалями. І написав: «Тато, я тебе люблю». Так привітав бронзового призера Антона Дмитренка його 4-річний син Кирило. Поліцейський каже, на змагання поїхав заради нього. Хоче бути для сина прикладом. А тому бронзова медаль – це початок. У планах повернутися за золотом. Залишилася якби така недоговорене слівце. Хочеться прийти і доказати, що все-таки можна на перше і доробити те, що не доробив цього разу. На чемпіонаті України зі стронгмену серед патрульних бійці змагалися у п'яти вправах. Перевертали колесо вагою 360 кілограмів і піднімали патрульний автомобіль. Його чернігівська збірна підняла 14 разів за 30 секунд. По сумі 4 завдань, на кожному заданні ми фінішували майже завжди другими. Тобто до 5-го завдання ми були на другій сходинці, і між нами і Київським департаментом у нас був відрив в 2,5 бали. Тобто ми були на другому місці. Заключне право – це було підйом машини, але в нас один учасник, основний – це Саша, який зі мною виступав 4 вправи, він травмував ногу. Тому вийшов на запасний, це Антон. Ми підіймали автівку. Травмував ногу Олександр Шестак під час розминки з колодою. Не вийшов на останню утягу, тому що впустив металеву колоду на ногу і кров там не буду. До речі, розказувати дуже боляче, тому був змушений в кінці. І добре, що так у нас була заміна, Антон. І вступив, і ми якось дійшли. Тиждень Олександр Шестак буде відновлювати сили, а потім повернеться до тренувань. Антон Дмитренко і Євгеній Іващенко без перерви одразу підуть до зали. Від себе вижав все, що міг, собою задоволений, але завжди є над чим працювати, тому до наступного року буде інша підготовка, будуть інші результати. Я на себе дуже злий, тому що я знаю, що міг би краще, і я розумію, що через що не вдалося нам взяти друге місце в останньому конкурсі, коли піднімали машину, там не вистачило всього-навсього двох разів. Свої помилки я знаю, і в наступному році, якщо поїдемо, то я думаю, що шансів вже не залишимо. Особисто мені ці змагання відкрили новий вид спорту для мене. Можливо, надалі спробуємо себе в більш професійному кругу, не тільки серед поліцейських. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на UA Чернігів. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Одразу після нього в студії «Теми дня» говоритимуть про те, як Чернігівщина представлена у партійних списках на позачергових парламентських виборах. Не пропустіть!